Запоріжець Сергій Зміїв є батьком новонародженої дівчинки Софії, а також виховує 4-річну Діану, доньку дружини від іншого шлюбу. Чоловік розповідає, майже 2 місяці тому у садку Діану вкусив хлопчик. Причину дитячого конфлікту встановити не вдалося. Сергій вважає, в подібних та інших ситуаціях батькам і вихователям допоможуть камери спостереження, тому створив петицію номер 6341, де пропонує встановити відеокамери в дитячих садках. В принципі, плюсів дуже багато в плані того, що ваша дитина буде знаходитися під наглядом, буде видно, хто зайшов на територію, як дитина займається. Особливо у випадку того, що дитина травмувалася. Адже якщо вона травмувалася, буде дуже складно вихователю пояснити, чому так відбулося. Щоб батьки могли побачити, як їх дитина себе вела. Вихователям камери допоможуть вирішити суперечку з батьками. Мінус в тому, що вихователі будуть думати, що на них морально тиснуть. На думку Сергія Зміїва, у державних садочках камери мають встановлюватися за рахунок сплачених податків, у приватних – за кошти закладу. А обслуговування камер повинні оплачувати батьки. Згідно петиції, Сергій Зміїв пропонує встановити відеоспостереження хоча б в одному садку Запоріжжя. Не буду говорити якесь конкретно. В якому саме, я не буду казати конкретно. Я вважаю, що територіальний відділ освіти, який відповідає за садки, знає проблемні заклади зі скаргами. Там, я думаю, в першу чергу і треба встановити камери. Відеоспостереження у навчальних закладах законодавчо не урегульовано, розповідає адвокат Дмитро Майстро. Якщо брати Конституцію, то вона чітко говорить, що забороняється збір інформації про громадянина без його згоди. Це перше. Стаття 307 Цивільного кодексу говорить про те, що забороняється зйомка громадянина, знов-таки, без його згоди, крім публічних місць. Є закон, да? І в ідеалі потрібно отримати згоду всіх батьків дітей на встановлення відеокамер. Разом з тим, закон не має прямої заборони на встановлення відеокамер. Тобто, можуть встановити ці відеокамери, але, знов-таки, повинно встановити їх в певних приміщеннях. Обов'язково повинно бути встановлені таблички, які повідомляють, що відбувається відеозйомка. Разом з тим, що батьки мають право оскаржити і вимагати припинення такої відеозйомки їхньої дитини, і в цьому випадку адміністрація повинна буде припинити цю відеозйомку. Якщо з дитиною трапився інцидент у дитячому садку і батьки хочуть довести це, доказами можуть стати фото та відеоматеріали, а ще покази свідків, каже Дмитро Майстро. При наявності або відсутності, скоріш, да, цієї відеозйомки, доказами тільки можуть бути покази свідків. Це можуть бути самі діти, якщо вони дійсно їх вік і наявність там розвитку, де є можливість чітко висловлювати свої думки і дати якісь пояснення. По-друге, це вихователі, тобто тільки покази свідків. При цьому самі батьки можуть фіксувати якісь порушення на відео, фото, да, робити аудіозаписи. І це все буде як доказ вже при там суді. Станом на 6 листопада петиція номер 6341 зібрала 178 підписів. Для того, щоб звернення потрапило до депутатів міської ради на розгляд, його повинні підтримати не менше 750 осіб. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.